Правда слова номер 13. Через ваше слово мовчання, де треба просто кричати правду слова, терплять спочатку ваші ближні, я про вас особисто вже й мовчу. Наскільки ви особисто від цього потерпите, а згодом потерплять люди навколо і згодом весь цілий народ. Ви хочете, щоб із-за вас терпів весь народ? То чому не дієте правдою слова?